Вітаю глядачів телеканалу «Зет» у прямому ефірі «Акценти». Сьогоднішня програма присвячена туризму. Як розвивається у цьому плані Запоріжжя? Чи маємо чим привабити гостей міста, окрім славнозвісної Хортиці? Та як розвиток галузі позначається на економічному стані території? Про все це говоримо з моєю гостею. Це Катерина Сімонова, начальниця управління туризму міськдепартаменту культури і туризму. Вітаю вас. Вітаю. А глядачів запрошую долучатись до нашого опитування. Сьогодні воно звучить так. Чи має Запоріжжя великий туристичний потенціал? Свої відповіді давайте за телефонами, що зараз на екрані. Також пишіть свої запитання гості нам в Телеграм або телефонуйте. Необхідні контакти ви зараз бачите. Долучайтеся, ваша думка важлива. Ну, я, по-перше, вітаю вас зі Всесвітнім днем туризму. Дякую. І розповідайте, будь ласка, як Запоріжжя відзначало цей день? Так, ну я теж хотіла б привітати всіх жителів міста і взагалі-то всіх з Днем туризму, тому що я вважаю, що це взагалі таке свято, яке святкувати повинні кожна людина, тому що подорожі, це, знаєте, можна порівняти тільки з закоханістю. Ну, мені здається, що це такі відчуття, які дуже приємні, тому туризм – наше все. Як святкували, ми запросили сьогодні для промоції нашого міста для наших містян, для того, щоб закохати ще раз наших містян Запоріжжя, всіх до такого екскурсіонного квесту з нашими гідами. Всі, хто хотів, мали змогу долучитись, і це була така гра, але топові наші гіди-екскурсоводи проводили і питання, і проводили екскурсії. Нам здалося, що це більш цікаве, ніж там просто дарувати дипломи і грамоти. До речі, наші журналісти побували на цьому заході. Давайте подивимось їхні враження. Буквально за кілька хвилин у Запоріжжі розпочнеться масштабний історичний квест. Стартуватиме він з площі імені Олександра Поляка. Це місце обрали не випадково. За словами краєзнавців, воно сповнене історичними спогадами та архітектурними надбаннями. Ось ці два житлові будинки з баштами часто можна побачити на світлинах туристів, у зображеннях на поштових листівках та в інтернеті. Побудовані вони протягом 51-53 років за проєктом харківського архітектора. В народі їх стали називати воротами міста. Це такі ворота нової частини міста, та, яка відбудовувалась чи забудовувалась на місці села Вознесенівка після війни. Тому це місто дуже знакове для місцевої архітектури, для місцевої історії. Це початок такої нової сторінки в історії Запоріжжя, причому дуже яскравої сторінки з точки зору, наприклад, архітектури. Про нову сторінку в історії Запоріжжя слухають уважно учасники екскурсії. Триває вона у форматі квесту. Маршрут включає кілька історичних локацій, серед них і бульвар Шевченка. Саме тут стоять скульптури, присвячені героям фільму «Весна на Зарічній вулиці». За умовами ж квесту, після історичної лекції необхідно відповісти на тематичне запитання. Музика з цього фільму стала неофіційним гімном нашого міста. А тепер у мене питання. Яку мелодію грає годинник закоханих і чому? В учасників є кілька хвилин, аби відповісти. Свій варіант вони надсилають у Телеграм. Якщо відповідь правильна, отримують нову геолокацію. Розмірковує над завданням разом зі своєю командою і 18-річна Анна. Дівчина ділиться на такий квест-екскурсії вперше, а вражень вже вдосталь. Я увидела пост в Инстаграме, и меня очень заинтересовало, так как я учусь на профессию туризма, и, по-моему, это очень интересно. Я решила принять участие. Мне больше всего сегодня понравилось в художественном столоне. Я очень люблю картины, я люблю все связанное с художеством, и очень впечатлил рассказ і самі картини. Окрім мистецького напрямку, гіди разом з учасниками квесту згадували і спортивні здобутки Запоріжжя. Завершальною локацією в квесті став сучасний, але тісно пов'язаний з історією міста туристичний інформаційний центр. Тих, хто краще впорався та здобув найбільше балів у змаганні, нагородили фірмовими подарунками. Перше ж місце посіла команда Анни. Учасниці діляться, навіть не уявляли, що перемога буде за ними. Ми изначально думали, что победим, но потом мы позднее всех приходили и думали, что уже не победим. Мы были очень удивлены победой. Конечно же, мы довольны, рады.
Все було добре, ми вместе обсуждали, вместе все рішали і победили. Тож секрет перемоги в історичному квесті – простий, командна робота. І поки дівчата святкують перемогу, організатори додають – така екскурсія відбулася не лише для того, аби відсвяткувати День туризму, ще й для того, аби нагадати запоріжцям про важливість вивчення історії рідного міста. А вона сповнена цікавих та навіть вражаючих фактів. Олександра Прошна, Артем Тімченко, телеканал «Зет». Ми повертаємось у студію. Долучайтесь до нашого опитування. Чи має Запоріжжя великий туристичний потенціал? Телефони, за якими можна відповідати так чи ні, зараз на ваших екранах. Щоб, пані Катерино, а ваші враження від заходу? Бо видно було, що ви там також були, також брали участь у квесті або спостерігали. Так, ну я, на жаль, не брала участь. Я завжди посторонь, знаєте, не відвідую ні фестивалі, ні виставки, ні беру участь у квестах, тому що їх організовують. Тому в мене така участь не дуже весела. Але, звісно, я вітала всіх учасників квесту, вітала, дарували подарунки ми. Ну, моє враження, я взагалі-то не дуже так за те, щоб, знаєте, святкувати День туризму якимось суперспеціальними заходами до Дня туризму. Ну, тобто мені завжди б хотілося б щось там відкривати нове або проводити якусь нову екскурсію. Ми дуже хотіли, але трішки не встигли не через нашу сторону. Ми зовсім скоро вже відкриваємо туристичний центр на залізничому вокзалі. Це для нас велика перемога, тому що перемовини з залізничою дорогою – це дуже важка справа з цим підприємством. Тому ось-ось вже у нас вже і люди набрані, і сам ТІЦ готовий. Це така велика перемога. Тому гарні враження у мене від квесту, тому що взагалі брали участь в основному молоді люди. Всі вони посміхались, були задоволені. Ну, це головне. Ну, і цікаво, і пізнавально, і дещо дізналися про історію міста. Так? 100%. Складно було взагалі організуватись у цей період, в період карантину взагалі, як все відбувалось? Та ні, не складно. Ми співпрацюємо постійно з нашими гідами, екскурсоводами. Зараз ще у нас немає обмежень, немає локдауну. Ну, тобто обмеження є стосовно проведення якихось масштабних заходів і носіння маски там, і так далі. Але таких от жорстких обмежень ще немає. Але вони будуть, на жаль. Тому нескладно це було зробити, і мені б дуже хотілося б привітати всіх екскурсоводів і гідів, побачити їх, мені це вдалося, і ми, скажімо так, і зібрались, і добру справу зробили. Ну, цей квест ви організували саме для запоріжців. Щось подібне є для гостей міста? І взагалі, яка ситуація з туризмом у Запоріжжі? Маєте статистику, скільки відвідало наше місто і з якою метою, можливо, така інформація також є? Так, ну ми отримуємо статистичні дані в основному з музеїв, з Хортиці, з аеропорту приїжджаючих до нас і іноземних гостей, і українців. Скажімо так, десь на 10% виріс потік туристів. Чітких цифр я не можу дати, тому що це дуже складно, підрахування туристів неможливе, завжди про це кажу. Десь на 10%, якщо брати кожну окрему галузь, тобто музеї, заповідники і так далі. Але, звісно, пандемія зробила свій внесок і, скажімо так, у людей дуже зменшився достаток, і, звісно, подорожують тільки ті, хто має там вище середнього заробітку. Тому, так як ми позиціонуємо Запоріжжя як місто для вікенду, тобто кількість людей, які можуть собі дозволити сьогодні просто подорожувати на вікенд в інші міста, як ми на це всі сподівались, коли були обмеження, і ми всі думали, що будуть подорожувати туристи Україною, буде розвиватись внутрішній туризм. Це так, він розвивається, але ми відчуваємо на собі, ну, я маю на увазі бізнес середній, зменшення доходів, тому що у людей просто немає на це грошей.
Ну, але все ж таки ви сказали, що потік, принаймні, гостей з інших міст Запоріжжя, дещо збільшився. Ну, на 10% ми це цифри набагато. Не знаємо, але все одно 10% це... вже маємо приріст. Як ви вважаєте, чому так відбувається, чому стає більше? Це логістика у нас зручна, чи, можливо, дійсно чимось зацікавили? В першу чергу логістика. В першу чергу логістика, тому що з появою терміналу, звісно, почали подорожувати і вітати до Запоріжжя перед тим, як відвідувати Азовське узбережжя. Це про те, що я завжди казала, що нас просто не роздивлялись, тому що дуже складна логістика. Люди або їхали на узбережжя, і не дивились, що є Запоріжжя і так далі. А так як вже є логістичним центром ми, тобто можна приїхати до Запоріжжя, тут залишитись там на день, на два, а вже потім їхати на пляжний відпочинок. Тому, звісно, збільшився потік. Збільшився потік з Європи, тому що теж почали... Це, мабуть, аеропорт. Так, рейси, постійні рейси почали набирати обертів з відкриттям терміналу. Так, знову ж таки, не так, як хотілося б через обмеження карантинні, але, звісно, все одно ми збільшили авіапотік. Ну і взагалі, я хочу сказати, що Запоріжжя все ж таки розвивається, можливо, не так швидко, як нам хотілося б, але... Цього року ми всі побачили, що наш заповідник почав обертати такі глибинні сенси і розуміння такого чіткого майбутнього. Ще державну підтримку отримали. Так, вони отримали державну підтримку і продовжують розбудову і реконструкцію музею і так далі. Тобто вже люди цікавляться, тому що заповідник, от ви на початку нашої розмови сказали, що не тільки заповідником єдиним. Звісно, всі знають Запоріжжя як заповідник Хорт, але я хочу сказати, що все одно без інфраструктури сучасної заповіднику нічого не можливо. Тобто, доки там не буде готелів, музею, ресторанів, казати про, скажімо, такий менеджерський підхід до розвитку туристичної галузі на острові Хортиці неможливо, доки там не буде цієї всієї інфраструктури. Сьогодні ми бачимо, що у нас вже є розуміння, що вона таки буде, тому ми всі чекаємо, плюс ми взяли дуже гарні оберти щодо крафтових музеїв. Минулого року ми відкрили музей архітектури. Цього року ми плануємо музей спорту відкривати, не спорту, а на спортивну тематику, музей феноменальної сили. Тому це теж наповнення сенсами, скажімо, подорожів до Запоріжжя. До речі, про музей архітектури. Він не так давно в Запоріжжі з'явився, і його відвідують як і містяни, так і туристи. І більше про локацію давайте подивимось наш сюжет. Так починається оглядова екскурсія у музеї архітектури Запоріжжя. Вона знайомить відвідувачів з експозицією від заснування Олександрівська і до післявоєнної відбудови. Також у нас є екскурсії інтерактивного типу. Одна з них називається «Артефакт Хант». Тобто це така гра, квест по типу пошук скарбів. Коли відвідувачі отримують це заздалегідь складений список з усіма цікавинками, які є в музеї, і потрібно самостійно їх знайти на час. І за кожен знайдений скарб їм нараховуються якісь бали. І відповідно потім виграє та команда, яка отримує найбільшу кількість балів. Тобто в такий незвичний спосіб вони знайомлюються із найбільшими прилинами нашого музею, відповідно, і проводять дуже так емоційно час. Я вже був тут, але похопцем, і цього було недостатньо. Але я зразу ж з першого разу зрозумів, що треба сюди приводити ще когось. І чим більше городян буде відвідувати це місце, тим краще. Бо так народжується патріотизм, місцевий, регіональний патріотизм. Це дуже креативно, це дуже незвичайно, і я розумію, що чого це коштувало і яких зусиль треба було докласти, щоб ось це все зробити. Воно зроблено з любов'ю, воно просякнуто теплом. Також, окрім оглядової екскурсії, відвідувачі можуть детальніше дізнатись про історію старого Олександрівська чи соцміста. Музей працює за графіком бібліотеки для дорослого населення, у якій, власне, і знаходиться. Враховуючи, що неподалік знаходяться кілька вишів, сюди частенько зазирають студенти та викладачі.
Зараз тут присутні дві спеціальності студентів. Це, перш за все, соціальна робота, а Олександрівськ має дуже добру традицію облаштовування соціальної саме роботи. Тут були меценати, тут були благодійники, і це дуже добре, що була якась, ну, скажімо, спадковість у цій справі. А по-друге, тут є студенти, які навчаються на такій спеціалізації, як європейські філософські студії та креативні індустрії. І ось креативну індустрію ми саме тут і бачимо. Бо одна річ – це почути це у теорії, а зовсім інше – доторкнутися і відчути це, що таке креатив. Щоб люди приїздили сюди, наприклад, щоб дізнатися, як розвивалося це місце, наприклад, знати, які історичні маєтки тут є, які пам'ятники культури тут є, та, ну, що там було насамперед. Ну, тобто не міфічна якась історія, а, наприклад, реальна. До речі, музей архітектури створювався як такий, де не потрібен екскурсовод. Тобто відвідувач може самостійно ознайомитися з експозицією. А ознайомитися і справді є з чим, адже музей інтерактивний. І окрім автентичних звуків, які можна почути із ось таких звукових пристроїв, тут можна зазирнути і до поштової скриньки початку ХХ століття, або навіть побачити взірці цегли, кахлів та оздоблення стін психіатричної лікарні Бетанія, затопленої у 1932 році. Є у музеї архітектури і такі гості, які, прийшовши раз, потім приходять із друзями. Приходять своїх друзів, приходять на екскурсію в другий, в третій раз, в четвертий раз сюди. А останній раз була екскурсія минулої п'ятниці, коли день народження тут святкували. Тобто вони прийшли на екскурсію, і це був якби такий подарунок на день народження. Відвідують музей і туристи з усієї країни. Ба більше, бувають також іноземці, адже у закладі є можливість провести екскурсію іншими мовами. Марина Клюєва, Ірина Хомуцька, Антон Бондаренко, телеканал Z. Чи має Запоріжжя великий туристичний потенціал? Сьогодні запитуємо у вас. Відповіді чекаємо за телефонами, що зараз на ваших екранах. Отже, що ви можете сказати про музей архітектури? Чи водите ви туди своїх знайомих, друзів, які приїздять до Запоріжжя? Так, звісно, я взагалі-то, мені здається, тільки працюю і роблю програми і екскурсії для знайомих і друзів. Тому що, звісно, будь-які знайомі, коли до них приїжджають якісь гості, звісно, мені телефонують, одразу ж просять мене допомогти і організувати таку екскурсію. Але музеєм я дуже пишаюсь. Тому що, ну, по-перше, це перший наш міський музей. По-друге, за крафтовими музеями майбутнє у туризмі вони вже заполонили всю Європу і весь світ. Звісно, ми не перестаємо мріяти про величезний якийсь музей, центр мистецтва, культурний центр. І я впевнена, що з часом ми отримаємо такий музей. Але поки ми чекаємо, ми будемо робити і доповнювати туристичні маршрути такими крафтовими невеличкими музеями. Хочу сказати, що музей дуже сучасний, інтерактивний, зроблений з любов'ю і не залишає без вражень, ще не залишив жодного відвідувачого. Звісно, я направляю туди всі делегації міста, тому що у нас дуже потужна архітектура і спадщина архітектурна в Запоріжжі, яку, на жаль, ми не цінуємо, а тільки почали цінувати тим, що проводимо роботи з, скажімо так, очищення фасадів того, чого ми наробили за останні там 25 років. Аби зберегти. Не дуже швидко це у нас вдається, тому що, знову ж таки, немає розуміння у наших жителів, що проспект Соборний, Шосте селище, що це, ну, просто наше насліддя, яке ми повинні шанувати. І жодний балкон і кондиціонер, не якась дуже яскрава вивіска, не коштує
жаждуть того, щоб руйнувати історію. Саме тому ми почали з музею архітектури, тому що ми наголошуємо, що запорізька архітектура – одна із найкращих збережених на пострадянському просторі. Ну, а до речі, про ці вивіски і кондиціонери. Чи є заборона на такі речі? І коли вона може працювати? Ця заборона, щоб, наприклад, на цьому будинку не можна цього робити? Це місцева влада має робити? Чи якось статус цій будівлі мають давати? Спочатку дається статус. У деяких будівлях він вже є. Для цього є інспекція з благоустрою, департамент архітектури, які працюють над цим питанням. І минулого року дуже багато очищення на проспекті зробили. І я сподіваюся, що цього і наступного року буде ще більше у нас результат. Є процедура, так, міська влада цим займається. Але я ж кажу, що, звісно, можна одноразово приїхати, знести все, але хотілося б це робити все ж таки, щоб це була робота з обох сторін, щоб це не тільки влада приїжджала і демонтовувала всі ці вивіски, а і бізнес, і жителі міста розуміли, будуючи ці величезні, як на мене, жахливі балкони з пластику, розуміли, що вони роблять і де вони їх будують. А як по-вашому, як ви вважаєте, це байдужість запоріжців, чи все ж таки не донесено, можливо, до них цінність цього всього? Це ментальність і життя багато років в розумінні, що Запоріжжя – це місто заводів, і у нас немає майбутнього. У мене завжди питання до таких людей, навіщо ви тут живете тоді, якщо тут так все погано, мені хочеться завжди запитати. Але, звісно, я думаю, що це необізнаність, і я мандрую світом з дуже раннього віку, так, перепрошую. І, звісно, я бачу оці старі дороги, старі будівлі, де щось лущиться, де щось занедбане навіть. Але ну, немає такої кількості пластику і якогось такого сучасного знущання над архітектурою і історією. Тому я впевнена, що ми до цього прийдемо просто з часом. Ну, туристичними родзинками можуть бути не лише локації, не лише архітектура, ну і, наприклад, заходи, які там для Запоріжжя вже є традиційними, фестивалі, наприклад, які вже в нас стали такими і наскільки про них знають в інших містах, можливо, в інших країнах і приїздять до нас? Знають, дуже чекають і дуже розчаровані, що цього року у нас карантинні обмеження. І ми, на жаль, не змогли спланувати Hortus of Freedom, але ми плануємо наступний рік, плануємо і джазі, і Hortus of Freedom, наші безкоштовні фестивалі, які будуть відбуватись в Запоріжжі. Їх знають, люблять і не тільки гості, я вам хочу сказати, а й зірки і артисти, багато хто питають, тому що, звісно, атмосфера, яка вітає на фестивалі, вона дуже відрізняється від сольного концерту. Я цього року відвідала фестиваль «Atlas Weekend», він є найбільшим в Україні в нашій, і дуже багато знаю артистів, організаторів, і, звісно, всі питали, коли буде «Hortus of Freedom». Це дуже приємно, що ми вже зробили такий бренд, нас знають, і я повторюю, що наступного року вже буде розбудована хоч якось Хортиця. І я впевнена, що ми будемо плідно співпрацювати і на тему фестивалів також. Ну, фестиваль музичний – це бренд. А ще у нас є фестивалі їжі, наприклад, пікнік той же на Райдузі. Там, до речі, обрали брендову страву. В цьому напрямку також з метою популяризації туризму ви якось співпрацюєте? Так. Як популяризувати той же ж куліш? Так, звісно, це, знову ж таки, робота обох сторін. Я вдячна організатору Крістіні Головіновій, яка організовує вже в шостий рік, мені здається, фестиваль «Пікнік» на Райдузі. І це теж велика робота була донести жителям міста, що їжу потрібно спробувати, якусь нову, це теж культура. І так далі. А щодо фірмової справи, страви, це, звісно, от ми її обрали. Тепер потрібно, щоб бізнес підтримав, наскільки мені відомо,
Крістіна планує такі зустрічі з рестораторами. Я, звісно, підключусь, що для цього потрібно. Департамент профінансує, підтримує, звісно, для якогось маркетингу, для промо. І, звісно, це теж такий великий крок до популяризації Запоріжжя із сторони їжі також. І фішки, які запам'ятовуються. Так. Ну, а, до речі, цікаво, куди б самі запоріжці повели гостей міста, та що містяни вважають цікавим у Запоріжжі. Давайте послухаємо, що сказали під час опитування, потім це обговоримо. Ну, на Хорті, то є, звісно, да? Куди у нас ще? Ну, от фонтан, как бы, ну, не знаю, настільки не туристичний, скажімо так, ну, хоча б красиво. Взагалі, мало міст у нас. Що у нас там, замок Попова, да, скажімо так, ну, как-то, ну, не дуже багато. Ну, во-первых, Хортиць. Ну, а в області, наверное, кам'яні могили. Більше я не скажу. По Дніпру проїхатися, по Запорожжю. Ну, однозначно Хортиця. У нас самое популярное место, куда ездят. Набережная для молодежи в основном. Бульвар Шевченко. Ну и Маяковского, который у нас здесь находится. Я думаю, все, в принципе. Ну, конечно, первое это Депрогресс. Остров Хортиця, музей. Вот. Конный театр. Ну, что еще посмотреть? Ну, можно Радугу посмотреть, набережную. Вот. Ну и правый берег, наверное. Там, где вот Дніпроенерго, парк, пляж. Я вважаю, ну, перше, це Хортиця. Ну, залишки дуба може бути. Наш індустріальне місце, соцгород, плотина. Стиль конструктивізм. Кам'яна могила, як їхати на Мелітополь. Ну, будинок Павлова, звісно, таке відоме місце. Ну, дубовий гай, але ж він, на жаль, вже втратив своє значення останні 20 років. Ну, Хортицу в першу чергу. Музей козацтва – це обов'язково. Ну, Дніпрогрес теж. Ну, дубова роща теж ж велике діло. Детська железна дорога. А вообще на аэропорт можно посмотреть. Вот вы как раз стоите на этом месте. О, вообще прелесть. Радуга. Это же вообще то, что надо. Ми повертаємось до студії акцентів. Нагадую, що ви ще встигаєте долучитись до опитування. Сьогодні цікавимось, чи має Запоріжжя великий туристичний потенціал. Ваші відповіді чекаємо за телефонами, що зараз на екрані. Ну, почули, чому я сказала, що Хортиця славнозвісна, так? Тобто всі в першу чергу називають Хортицю. Я знаю, що ви нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці ділилися якраз таки переліком цікавих місць на нашій території. Можливо, є що додати до того, що ми щойно почули? Так, ну, я впевнена за 5 років роботи, що багато, навіть більшість жителів міста Запоріжжя не знає нічого про місто Запоріжжя. Це я в цьому впевнена, я зіштовхуюсь з цим щодня, і от сьогодні ще раз доказ вашого опитування. Тому що б я радила? Я б радила звернутися до туристичного інформаційного центру, тому що люди, які вперше приходять до нас, до центру, і запитують, куди можна сходити, вони всі дуже вражені. От ще жодна людина не сказала, що от, там, от я це знаю. Ніхто не знає історії міста, ніхто не знає нашого насліддя, ніхто не знає, що у нас така багата кількість екскурсій. Дуже принижують те, що ми живемо на Дніпрі, і у нас є річка, і це дуже велика перевага. І та кількість, скажімо так, активного відпочинку, яка у нас є, і та ціна на цей відпочинок, то це мрія кожного київлянина, які приїжджають до нас до вікенду. Тому що ціна в Києві на водні атракції, ціна в Запоріжжі – це, звісно, велика різниця. Тому я би всім рекомендувала звернутися хоча б один раз, або зайти на сайт до Запоріжжя Сіті наш, і просто сказати,
які в них потреби, тобто який вид відпочинку вони хотіли б, активний чи екскурсійний, музеї, чи це там просто якась прогулка, чи такий більш релакс і так далі. І ми вже підберемо такий тур, і я впевнена, що більшість жителів, і навіть 10% не бачили того, чим можна зайнятися в Запоріжжі. А можливо, вони не знають про існування Запорізького туристичного. Можливо, але ми робимо все для того, щоб жителі міста знали. Ми знаходимося в центрі міста, у нас є сторінки в соціальних мережах. Але я, на жаль, на мій жаль, скажімо так, щоб робити таку потужну промоцію, людей більше, особливо містян, не тільки нашого міста, але містян свого міста цікавлять більш таки, знаєте, скандали, інтриги, розслідування, ну, щось таке з перчинкою. А так як ми не можемо собі дозволити розказувати, де хтось там кого вбив і прибив, тому людям, так, людям, мабуть, не так цікаво це, як коли ось там на якихось порталах там просто мрак повсякдення, там дивишся і жити не хочеш. Тому, звісно, людям цікаво, це теж ми повинні розуміти, що ми не можемо так зруйнувати і заставити людей цікавитись чимось позитивним. Але ми працюємо, ми не здаємось, ми організовуємо майстер-класи, виставки. До речі, нещодавно організували, так. Час, що не втрачено. Так, виставка «Бірючий», арт, це наші давнішні партнери. Це виставка сучасного мистецтва, яка популярна у всьому світі. Представлені там роботи митців, які, скажімо, виставлялись на Венеціанському бієналі. Це як, для тих, хто не знає, що це за захід, це як чемпіонат світу з якихось змагань. Тобто Венеціанський бієналі – це дуже потужний рівень. І ось роботи Бірючого виставлялись і на Венеціанському бієналі також. Це сучасне мистецтво, воно потребує, скажімо, нерозуміння, але такого сприйняття. Але на сьогодні в Україні немає жодного комунального закладу, який може хизуватись виставкою сучасного мистецтва. Тобто комунальних закладів таких немає. Ми робимо це для наших жителів нашого міста, щоб вони і знайомились з культурою, з сучасним мистецтвом і з нашим туристичним центром одночасно. Ну, наскільки запоріжцям цікаві такі виставки, наскільки вони відвідувані? Що ви можете сказати? Я можу сказати, що цільова аудиторія, на яку була, скажімо, направлена ця виставка, вона вся прийшла. Це взагалі інші люди, які приходять в інший час, це вони відрізняються, це дуже можна побачити. І, звісно, поширюється інформація, і багато людей вже відвідують, не дивлячись на те, що не тільки тиждень виставка, але я бачу, всі вихідні я була на роботі і бачила попит, бачила кількість людей, які приходять. Тому людям цікаво, і ми будемо продовжувати до кінця місяця. У нас багато ще нових виставок, цікавих заходів для того саме, щоб люди знайомились із нашим центром, із мистецтвом також. Ну, сьогодні ми запитували у глядачів, чи має Запоріжжя великий туристичний потенціал, і бачимо, що у нас 50 на 50 розділилися думки. Як можете прокоментувати, про що це говорить? Це говорить про те, що щоб займатися розвитком туризму, не потрібно запитувати у жителів міста, як вони вважають. Тому що кожен повинен займатися. От ми коли починали роботу, всі чомусь думають, що ми ходимо в палатках, в якісь походи, займаємось туризмом і так далі. Ми займаємося професійною промоцією міста Запоріжжя як туристичного бренду. І будемо продовжувати це, тому що ми розуміємо, що Запоріжжя
Запоріжжя має туристичний потенціал не тому, що ми так сказали, а тому, що сказали професіонали. А з цього опитування я бачу, що ми повинні продовжувати роботу з поширення закоханості жителів міста в Запоріжжя, тому що це дуже важливо. Тому що я нагадую постійно, що Львів став туристичним не завдяки департаменту, не завдяки мерії, не завдяки меру. Львів став туристичним, тому що так вирішила громада і туристичний бізнес, середній бізнес. Вони вирішили, вони багато працювали, і тільки через 8 років мерія їх підтримала. У нас трішки інша історія. Тому я впевнена, що коли до нас долучаться жителі, то у нас все вийде. Ну, будемо сподіватися і потихеньку закохувати запоріжців у наше місто. Катерина Сімонова, начальниця управління туризму міськдепартаменту культури і туризму, була гостею «Акцентів» сьогодні. Наша програма завершується, але не перемикайте. Одразу після прогнозу погоди Катерина Лук'янець поділиться з вами новинами понеділка. А я бажаю вам гарного завершення дня, сил і натхнення на весь робочий тиждень. Хай щастить, побачимось!